Я би сказала, що Емма Андієвська – це така от екзотична з'ява в українській літературі, неймовірно яскрава. Я вживаю слово «з'ява», тому що насправді до кінця 80-х років Андієвську знали хіба з голосу, тому що вона тривалий час працювала на Радіо Свобода, ми чули її голос, але ми не читали її книжок. Андієвська екзотична ще й тому, що дивіться, вона от вся ніби зіткана з якихось суперечностей. Це така от абсолютно оксиморонне явище. Тому що з одного боку Емма Андієвська очевидно авангардистка. Вона не вживає розділових знаків, вона, ну що ніби заповідали авангардисти, футуристи, вона не клопочеться про там сюжет і приступність цього сюжета читачеві, але ця авангардистка водночас пише сонати.